Вже вдруге в лісопосадці поблизу солдатського пляжу пройшли змагання з доволі небезпечного виду спорту – крос-кантрі. Як і минулого разу, організаторами виступили члени клубу «Зігзаг» – місцеві любителі маунтінбайку. Простішими словами – їзди на гірському велосипеді. Трасу довжиною у 3 кілометри дещо ускладнили, додали до неї нових елементів, аби зацікавити велосипедистів взяти участь у змаганнях. 16 чоловік, в тому числі одна єдина жінка, безстрашно долали усі перешкоди, раніше підготовлені організаторами крос-кантрі. Тут є і вильот, там є і волни на трасі, тут є контруклон, є спуски під 45 градусів. Тобто все ж таки потрібно мати навик. І ми хлопців зацікавили, вони будуть приїжджати, будуть тренуватися. Все ж таки ми трасу будували для себе, своїми руками для себе. Ну, ми трасу зробили, але вона не в достатній мірі готова. От хлопці нам вказівки давали, де потрібно виправити. Звичайно, це буде виправлено, але все ж таки ми більш-менш вклалися. Взагалі подібну трасу облаштовують місяць-півтора, розповідає Максим Міщенко. Він із друзями зробив це за тиждень, тож вважає, що все вдалося. Учасники з ними погоджуються, хоча й дещо нарікають на труднощі під час долання траси. Аби не сталося нещасних випадків, намагаються максимально дотримуватися техніки безпеки. Для цього одягають шоломи, відповідні наколінники та попередньо ознайомлюються з маршрутом. Окрім того, якщо хтось із учасників втомлюється, можна зійти з дистанції. Втім, тоді ти вже не переможеш. Ніколи не здається під час змагань Дмитро Маринчак. Хлопець звик їздити з рідної Скраглівки до Бердичева, Житомира і навіть Вінниці, тому й виборов золоту медаль у других за рахунком змаганнях з крос-кантрі. Взагалі, приймавши участь у вінницьких змаганнях, в Вишгороді не приймали участь, ось фастові були змагання, також участвував, зайняв досить непогане місце як для себе. По списках приписано 17-й. Чоловік було 40. Серед аматорів і серед літніх не пам'ятаю, скільки чоловік. Фастові приймав серед аматорів. Взагалі, крос-кантрі – це боротьба на витривалість. Тут головне не швидкість, а сила та вміння управляти своїм велосипедом, розповідають учасники. Мабуть, саме складне – це врахувати свої сили на коло, тому що це не одне коло. Тут декілька кіл, там в відстані по 3,5, бувають і більші, бувають і менші кола. Це, мабуть, саме важке. Ну і по-другому, все ж таки, вміти втримати велосипед на деяких елементах, тому що можна бездумно розігнатися і влетіти. Самі складні моменти – трампліни. Вони потребують техніки і правильних дій і контролю над велосипедом. Прежде всего, это выбор скорости, выбор дистанции, траектории прыжка, ну и плюс сам контроль над велосипедом, торможение и управление велосипедом, перемещение веса на переднюю ось, на заднюю. Ну, то есть это уже от каждого участника индивидуально, в зависимости от его велосипеда и навыков. За свою витривалість Родіон здобув срібну медаль. Загалом дипломи учасників змагань отримали всі велосипедисти. Медалі – переможці. Третім подолав коло траси Євген Чернецький. Також організатори вручили медаль Юлії Гусятинській з міста Вінниця, яка єдина серед представниць слабкої статі не побоялася виїхати на трасу. Спортсмени кажуть, боятися у крос-кантрі немає чого. Навпаки, велоспорт робить людей сильнішими і здоровішими. Головне – мати бажання. Будь-який спорт є одразу важким. Якщо будеш тренуватися, то втягнешся. Зразу задишка буде після підйомів важких, будуть падіння, ось, наприклад, такі от царапини, переломи, можливо, у когось будуть. Меж того, тут переломів не було. Важко, нічого немає. Якщо є бажання кататися, то не важко.